Вітаю, ви на каналі TVI. Це сьогодні про головне ток-шоу, в якому ми порушуємо лише актуальні теми сьогодення. Як зазвичай, я розпочну програму з п'ятірки найгарячіших новин з нашого офіційного сайту, сайту каналу TVI. Отже, на що сьогодні звернули увагу наші глядачі? Євросуд з прав людини присудив Україні виплатити рекордний штраф у розмірі 27 мільйонів євро компанії «Агрокомплекс». Уповноважена з прав людини Валерія Лутковська не бачить підстав для лікування Юлії Тимошенко за кордоном. Цензура у мистецькому арсеналі неугодну картину замалювали фарбою. У Тунісі – заворушення через вбивство лідера опозиції. І Дмитра Фірташа звинувачують у рейдерстві за захоплення заводу у Новій Каховці. До нього позиваються у Нью-Йоркському окружному суді. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті на каналі TVI, а також у наших новинах. Ну і зрештою у програмі «Сьогодні про головне» ми також говоримо на актуальні теми сьогодення, як я вже вам сказала. У першій частині ми хотіли би звернути увагу на збереження культурної спадщини України. Запросили ми не випадкових людей. Сьогодні наші гості Ольга Богомолець, засновник історико-культурного комплексу «Замок Радомисль». Вітаю вас, пані Ольго. Олександр Бригинець, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», голова підкомітету з питань охорони та популяризації культурної спадщини Комітету Верховної Ради України з питань культури і духовності. І Олена Олійник, віце-президент Національної спілки архітекторів. Пані Олійник нам ще цікава тим, що вона є членом Українського національного комітету ІКОМОС, це комітет ЮНЕСКО, да? Що, власне, займається охороною нерухомої історично-культурної спадщини. І пан Геннадій Зубко, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», перший заступник голови Комітету Верховної Ради питань України з питань будівництва, містобудування, житлокомунального господарства та регіональної політики. Панове, доброго вечора. Доброго вечора. Ну, ми так сформулювали тему збереження культурної спадщини України і захист меценатів. Меценати, їм люди, якими завжди Україна пишалася, славилася, ми можемо пригадати дуже багато історичних імен. І ми вирішили сьогодні з'ясувати тіні забутих чи незабутих предків, що існує сьогодні, як ви стежите за цією ситуацією, хто контролює сьогодні, у чиїй власності і в якому стані наша культурна спадщина, пан Гринець? Ну, культурна спадщина у нас в поганому стані, особливо, якщо йдеться про матеріальну спадщину. Так. Тому що держава, і це, на жаль, не проблема тільки останнього уряду, останній уряд – це ніби така кульмінація. Держава не дуже дбає про спадщину. У нас є непогані деякі закони, але вони не працюють. Я би сказав так, що на сьогоднішній день не розроблена концепція, яка дала би можливість зберігати і особливо відроджувати об'єкти культурної спадщини. А чому ви в комітеті таку концепцію не пропонуєте? Ну, тому що, що значить, ми не пропонуємо? Ми готуємо закони, так, ми їх виносимо, так, але ви ж знаєте, що наш парламент голосує тільки за лобістські закони в інтересах їхнього бізнесу. Я загалом підготував близько 40 законопроєктів різноманітних, а в сесійний зал потрапило тільки 5 чи 6 з них. Та, інші, на законодавчому да, рівні глухий кут. На законодавчому, да, але і ті закони, які сьогодні є, вони могли би працювати. Але, розумієте, вони не працюють тому, що коли настає критичний момент, коли треба вирішити питання так чи інакше, чомусь завжди приймається рішення не в інтересах об'єкта культурної спадщини, в будь-яких завгодно. Пане Олено, чому, як ви думаєте? От я скажу, зачекайте секундочку, от коли є меценат, який хоче врятувати певний об'єкт, і є інший забудовник, який хоче його зруйнувати, добудувати, перебудувати і зробити комерційний об'єкт, точно виграє отой другий. Добре, ми до пані Олени звернемося як до представника ЮНЕСКО. Та? Як в усьому світі це відбувається? Культурна спадщина, хто захищає, у який спосіб? Ну, дійсно, пан Олександр правильно сказав, що у нас, на жаль, немає кримінальної відповідальності за знищення нерухомої спадщини. Є, але вона не працює. Вона не працює, бо не підкріплена підзаконними актами. І тому, дійсно, на сьогоднішній день, навіть коли ми передаємо спадщину, на жаль, держава не може утримувати таку велику кількість пам'яток, і вони всі, більшість знаходиться в дуже поганому стані. Коли ми передаємо спадщину на утримання, скажімо, церковним громадам, це вже стало просто, ну, знаєте, вже аксіомою, що вони завжди щось
попсують, причому від повного знищення пам'ятки до якихось окремих деталей. Починають перекривати бляхою дерев'яні церкви, починають змінювати інтер'єр і таке інше, бо це вони вважають, що це вже їхня власність. А в паспорті до пам'ятки не прописано, по-перше, детально, що має утримувати... Що, до речі, є у всьому світі. Там навіть, якщо ти береш, там, купуєш старовинний будинок, ти не маєш права перефарбовувати. Так, в Америці існує так званий ізмент, такий документ, який супроводжує пам'ятку, в якому прописано аж до дверних ручок, що мусить власник зберігати або відновлювати. І тільки коли він починає продавати цей пам'ятник, ну, хоч через 100 років, хоч його вже нащадки, тоді приходить спеціальний експерт, який відкриває той ізмент, який зберігається в трасті охорони пам'яток, і порівнює, що змінено, і тоді цей власник перед тим, як продати цю пам'ятку, він відновлює все те, що було втрачено. Геннадій, чому в Україні не працює ніякі закони не працюють? Навіть не так. Ну, давайте так, Конституція не працює, да? Не кажучи про інші законопроекти. А взагалі, якщо спускатися до деталі, до нюансів, на сьогоднішній день практично по всім містам, ми тільки що про це спілкувалися, знищена архітектурна містобудівна рада, в які входять люди-фахівці, які знають, що таке будівництво міста, як воно повинно розвиватися, яким чином захистити те, що нам дали в спадщину. Це дуже важливі речі. Взагалі, в нас практично історичні архітектурні пам'ятки, які є, вони ще, так сказати, були отримані свідоцтва за час радянської влади. І практично Україна сьогодні, як незалежна держава, має свою історію, яка вона піднімає, яка взагалі розвивається сьогодні наша історія і піднімається, тому що саме наші історичні люди, видатні люди, будували, проживали, да, або працювали в інших пам'ятках. І на сьогоднішній день, наприклад, в Житомирській області на черзі на оформленні свідоцтв про історичну архітектурну пам'ятку стоїть біля десь 40 будинків. А на сьогоднішній день вони практично знищуються. Чому? Тому що, по-перше, держава сьогодні не має грошей і не виділяється на ці речі, на підтримання. По-друге, немає відповідальності. А третє, сьогодні практично люди, які можуть захистити це, виведені з того складу, який приймає рішення. Чому? Тому що в законі про регулювання містобудівної діяльності дуже чітко записано. Можуть бути створені архітектурно-містобудівні ради. Їх думка може впливати на прийняття рішення. Оце ми повинні забирати. І зараз от ми саме працюємо над тим, що саме архітектурно-містобудівні ради, які створені з людей-фахівців, які мають вплив не тільки в Україні, а ще й в міжнародних організаціях, можуть не тільки впливати, а забороняти будівництво тих чи інших об'єктів, які попадають. Це мусить бути окремий орган, орган контролю. Що оцей закон, про який ми говоримо, це закон, який був прийнятий новий в 10-му році. І саме він, ну, тобто до цього ситуація, були містобудівні ради. Вони були хороші чи погані, але хоч якось щось було. Сьогодні під видом спрощення, а навіщо ця рада, ніби буде тільки заважати, під видом спрощення великий удар наноситься саме по історичних містах. Втратили контроль, абсолютно. Тому що сьогодні кожен мер вам скаже, а я нічого не знаю, це без мене вирішується. Таким чином Верховна Рада попереднього скликання після її переформатування відкрила такий шлюз для знищення історичної забудови в Україні. Ну, пані Оля, вона Ольга Богомолець, відоме прізвище в Україні, і вона спробувала себе у якості мецената. Чи так, пані Оля? І чим ця історія обернулася? Ну, обернулася зараз історія тим, що в Україні є абсолютно унікальне явище. Приватний музей, єдиний в світі музей української домашньої ікони, який за неповних 2 роки відвідало понад 40 тисяч туристів з усього світу. І ви створили цей музей? І, власне, протягом 6 років так. Я купила розвалений млин. Абсолютно випадково, не було ніякого відчуження державного майна. Він знаходився вже давно в приватній власності. І я шукала місце для музею. В Києві, власне, було все дорого. У мене була велика колекція ікон, які я купувала, моя родина, протягом понад 20 років на барахолках. Всі ці ікони були викинуті. Власне, це ікони не церковні, це ікони, які були в домівках у людей, стояли на божничках у наших пра-пра-пра. І я ніколи не думала, по-перше, що буду щось збирати, по-друге, що будувати музей. Так якось воно склалось. І абсолютно випадково по об'яві я купила в місті Радомишлі розвалини старого млина.
на смітнику, з якого ми вивезли 60 тонн сміття на такому міському болоті. І, власне, була мрія створити музей. Що з того вийшло, ми можемо подивитися. У нас є, якщо так. режисер та зараз покаже нам, ви можете прокоментувати, що ми бачимо. Ми бачимо до реставрації, так. Те, що ви отримали. Так. Так. Тут вже нема сміття, бо це перші якраз фотографії, коли ми вже все сміття вивезли. Там не було дорог, будівля затоплювалась водою. І, власне, вона єдине, що була, не мала тріщин в стінах і стояла на, вона стоїть на скелі. Власне, в неї унікальний абсолютно архітектурний. Скільки років там в такому стані вже перебувала? 20 років вже після отримання Україною незалежності. Це був млин, вже не працював, так. І він перетворився поступово на смітник. Так, от ви починаєте. Це так, як воно виглядало всередині. Так. І, власне, ми почали з того, що зробили під'їзд до цієї будівлі. Тут краєвид не перевершений, та? Там... Ну, тепер, коли болото очищено, це вже бачите музей, бачите домашні образи з усіх регіонів. А це так, як це пам'ятник архімандриту Києво-Печерської лаври Єлісею Плетінецькому, був освячений Блаженнішим Володимиром у 2009 році. І, власне, цей пам'ятник ми встановили, тому що саме на цьому місці в 1612 році була папірня Києво-Печерської лаври. Через 80 років вона була зруйнована, і в кінці 19-го, початку 20-го століття архітектор Пекарський на її місці збудував млин. І, власне, цей млин тепер є музеєм української домашньої ікони, де зберігається. Це концертна зала, яка, це, ви бачите, плетені українські амфори, це камін, яким опалюється концертна зала. Це така дивина на тлі, коли в Україні здебільшого торгівельні центри і розважальні відкриваються, а ви взяли і зробили отакий комплекс. І здавалося б радіти, тому що в Україні є таке явище, є такий замок Радомисль і... Ну і от 2 роки тому, 30 вересня, власне, було відкрито музей. Так. І перші люди змогли туди зайти. І ще перед відкриттям, в травні місяці, у нас була спроба першого рейдерського захоплення, яка була зорганізована місцевими депутатами. І цю спробу ми відбили. Власне, на це пішов майже рік. І з того часу тягнеться таким довгим хвостом постійне цькування мене особисто, музею. Ми подають судові позови, починаючи від, при тому, що є туалети, є все повністю, якби музей забезпечений водою, туалетами. Зараз ми тягнемо центральну каналізацію. Позови від кількості біотуалетів, чому стоїть паркан. Позов, наприклад, був заборонити взагалі діяльність музею. Позов міська влада яку позицію займає? Пам'ятник Єлісею Плетінецькому. І, власне, замість того, щоб активно розвивати музейну діяльність, насправді ми могли б зробити значно більше. Я і лікувати могла б більше, і музею приділяти більше уваги. Ну, а міська влада, скажіть мені відверто, яку позицію займає? Ну, принаймні, міська влада офіційну позицію зараз займає радісно, тому що вона вже пишається музеєм. Так. І, власне, рішення вона, міська влада, надала нам в оренду. Тобто у нас у власності, у мене будівля цього млина, а ви бачите, там є млин оточений повністю музей водою. Тому практично у нас вся територія, вона не є, вода не є у власності, є прибережна зона, яка знаходиться в оренді у нас без права забудови, без права зміни цільового призначення. І, власне, чомусь деяким людям це просто не дає спокою, хоча музей працює, знов-таки, не інколи не 6 днів на тиждень, а й 7 днів, тому що в понеділок, коли у нас вихідний день і вихідний день у усіх музеях, в понеділок до нас приїздять співробітники інших музеїв. Ну, добре, те, що ми говорили, виходить так, що якщо з'являється меценат, робить на закинутій території те, що, власне, зробила пані Ольга, це автоматично, це приміщення є ласим шматком для того, щоб прийшли рейдери чи будь-хто. У такий спосіб відбувається зараз? Ну, давайте говорити щиро. Насправді, тут проблема не в меценатстві. Проблема в тому, що сьогодні влада хоче забирати у людей все, що може, ну, чи якісь інші бізнесмени, те, що може їм приносити прибуток. В даному випадку це музей. В іншому випадку це може бути якась земельна ділянка, в третьому випадку все. Тобто сьогодні той, хто сильніший, той, хто ближчий до
найвищої влади в країні, той може зробити все, що завгодно з іншими. Ми хіба не читаємо кожен день інформацію про рейдерське захоплення того чи іншого об'єкта? Людина вклала гроші, вона взяла з смітника, перетворила в прекрасний будинок. І тепер чому би якомусь олігарху якогось рівня не забрати собі цей будинок і не зробити там, я не знаю, там Мозливський будинок чи щось інше. Тобто, в даному випадку, звичайно, що безумовно йдеться про музей в даному випадку, але це не тільки беззахисність музею, а це беззахисність всього, що не є суперрентабельним і що не працює в інтересах певної команди, яка є в країні. Я би так сказав. Тому що якби це був якийсь потужний завод і виробляв би там якусь продукцію, заробляв би купу грошей, на нього все одно би наїхали і намагались би забрати, якщо б він не належав комусь з наближених до керівництва країни чи регіонам людей. Тому сьогодні можна говорити, що накладаються ніби дві проблеми. З одного боку, да, в нас нема закону про меценатство, але в даному випадку не про це, тому що тут якби немає проблеми з фінансуваннями, пільгами і податками і так далі. Але... У нас нема ніяких пільг. Так, я ж кажу, що тут нема цієї проблеми, тому що... Нас... І, до речі, сплачуємо, вибачте, що як перебиваю. Як за промисловий будинок. Сплачуємо за електроенергію такі тарифи, як платить пивзавод, який знаходиться поряд. І музей, до речі, ніколи не буде прибутковим. Тому що він постійно потребує інвестування, і, власне, наше завдання – вивести його на самоокупність для того, щоб він міг жити і заробляти на власні потреби. Оце завдання за рахунок розвитку тих додаткових опцій конференц-залу, які у нас є. Ми розуміємо, що якби цей музей в такому вигляді знаходився в Києві, то він би, безумовно, міг би бути рентабельнішим, туди приходило більше людей, зал би здавався частіше, а все-таки... Або відібрали би раніше. Або відібрали би в раніше. В Києві є рентабельні музеї, які не отримують державного фінансування? Я не думаю. В світі є музеї, які є рентабельними. Це трудно. Це тільки комплекси. Тут дуже цікава ситуація. От те, що правильно пані Оля каже, немає сьогодні музеїв, які не є на утриманні держави. Це є закон про музеї. Це перше. Це один із невеликих випадків, коли є приватний музей. Це по-перше. По-друге, я вам скажу, інститут меценатства взагалі в Україні втрачений. Чому? Тому що спонсори є, люди, які допомагають. Але ці всі люди, вони хочуть отримати якусь для себе нагоду. Або піар, або рекламну, або взагалі зробити комерційний об'єкт, який дає дохід. Тут питання в тому, що сьогодні рівень культури людей, от він не зважає, що це є меценат, який створює духовну або якусь історичну спадщину, яка залишиться після Ольги. На сьогоднішній день люди бачать тільки потік людей, які кожного дня їдуть до музею, і це цікавить людей як комерційний об'єкт, а не як об'єкт духовної, історичної, культурної спадщини. І саме таким чином, от я вам скажу, що поки що рівень місцевої влади не виріс, а я вам скажу чому. Там є місцевий депутат. Я чому це знаю ситуацію? Тому що я був обласним депутатом Житомирської обласної ради, так? І по цьому об'єкту постійно виникають питання, запити, постійно виникають сьогодні погрози в бік людини, яка цим займається, постійно там зважають на те, що там є... значить, є перешкоджання там природоохоронної діяльності, і знаходять ті моменти, які взагалі не повинні впливати. Чому? Тому що, якщо б місцева рада, міські депутати, я не кажу за міську владу, да, бо вона є призначена, вона сьогодні є одна, завтра буде інша. Але є міські депутати, які обираються на місці людьми, які там проживають. Вони бачать все, що на сьогоднішній день йде потік людей, які їдуть з усієї України, щоб подивитися на ці ікони. І на сьогоднішній день, я думаю, що поки що меценатство от є в такому поки що початковому стані, потрібно все-таки звертати увагу і керівництву держави, і народним депутатам. Чому? І підтримувати власне такі проекти. Підтримувати їх дуже важко, я вам поясню чому. Тому що практично от сьогодні пані Оля сказала мені таке, що вона, якщо ситуація не покращиться, вона буде приїжджати кудись. Да? Так. Але питання, ну от скажіть... Ви експозицію просто готові забрати з експозиції? Так, справа в тому, що за 2,5 роки у нас не пройшло тижня, що оскільки у нас десятки перевірок, тобто ми всім доводимо, що ми ні у кого нічого не забирали, що з документами у нас все в порядку. Ми пройшли безліч етапів підготовки судової документації, цілий штат юристів, який займається і доказує, що Ольга Богомолець не є рейдером, не є грабіжником,
не є замовником. При тому, що ти робиш насправді унікальну добру справу для людей. Тобто цей музей не залишиться моїм дітям у спадок. Цей музей залишиться у спадок дітям України, які зможуть туди їздити. І, власне, у мене вже, ну, насправді терпець урвався, бо у мене складається враження, що музей обов'язково буде, що його там не потрібно на сьогоднішній день, що ні Рада Мошель як місто, ні Житомирська область взагалі не розуміє, що, от казали про музеї, що люди їдуть. Насправді, розвиток у місті Рада Мошель 13 тисяч населення. З точки зору будь-якого економіста, він би подумав, ага, всі люди, які приїхали в музей, вони машину десь мусили заправити, в магазин вийшли, дітям морозиво купили, десь пообідали, бо дорога нелегка. Може, хто би ще зупинився переночувати, а іноземці, людина, яка приїжджає в місто, купили би сувенірів. Тобто для містечка в 13 тисяч населення привезти без підтримки державної. Ми ще не вийшли на міжнародний рівень. 40 тисяч туристів, з них кожен 25, здається, у нас іноземець, які готові, вони їдуть туди, і вони щось хочуть. І не розуміти, що це нове життя для цілого району і для області, не кажучи вже про взагалі імідж і статус України, це безглуздо. Я досі не можу зрозуміти головою, от серцем я розумію емоціями, що це просто елементарна заздрість, а головою не можу зрозуміти, хто може взагалі ініціювати справи, щоб заборонити діяльність музею, знести пам'ятники Лісею Плетінецькому. Яка має бути людина, тобто яка її, і цю людину зараз називають правозахисником, тобто чиї права і на що вона захищає. І, власне, я веду зараз переговори з різними музеями щодо можливості перевезення колекції і якби розформування музею в Радомишлі. Просто, ну... Ну, ви знаєте, з ким ви конфліктуєте? Який проєкт? Якщо не буде там музею, що з'явиться на тому місці? Я не знаю, що з'явиться. Думаю, якийсь ресторан «Старий млин» або ще щось. Ну, те, що, в принципі, працює як комерційні об'єкти. На що, в принципі, в нас люди сьогодні можуть дивитися? Я хочу додати. Я хочу розповісти, ми от мали нагоду бути разом, я мала честь таку бути разом з пані Богомолець на міжнародному семінарі, який ми влаштовуємо зараз, працюючи за грантом Євросоюзу з напрямку охорони культурної спадщини. В Грузії проводиться цілий шерех семінарів міжнародних. Пані Ольга доповіла там, як виступила там своєю ініціативою, розказала про цей феномен створення музею домашньої ікони. І у нас там в процесі обговорення народилася цікава думка, яку я прошу колег, може, підтримати, чи обговорити, чи якось обговорити. Так. Думка про захист колекції. Можливо, подання на рівні держави, визнання саме феномену української домашньої ікони, як національного спадку, як національного такого гордості національної. Можливо, це подання від ІКОМОСу, від Міністерства культури до Верховної Ради. Так. Можливо, воно Шановні на першому етапі... Саме тому ми запросили, так. Щоб... Може, це буде перший крок до забезпечення хоча б явища у якості музейної національної гордості. А далі вже власницю цього музею забезпечити якось від розформування його, чи від позіхання. Захистити, власне. Так. Захистити. Ми думали різними шляхами, але це ІКОМОС, це, це іншого роду організація. І тому ми мусимо звертатися з поданнями. Ми вже написали таке подання і звернемося. Підкажіть, чи це правильний путь, до кого можна йти далі, що ми можемо ще зробити. Я думаю, що треба випробувати всі шляхи для заради захисту музеїв культури. Треба піти випробувати всіма шляхами. Ну, зрештою, ми запросили пані Олю депутатів, щоб на вашому прикладі захистити ці невеличкі здобутки, цю власне, українську спадщину. Якщо на рівні Радомишля Житомирської області, на рівні керівництва області не буде зараз захисту, тобто якщо вони не встануть, так, не за музей. Я дуже сподіваюся, що вони зараз нас чують. Та, тобто, зрештою, ми робимо це заради України, заради самих себе. Ми повернемося в цю студію одразу після реклами. Залишайтесь на ТВ.
Ми повертаємося в студію каналу TVI для того, щоб звернути вашу увагу на таке повідомлення. Президент ветував поправку до закону про регулювання містобудівної діяльності. Що це означає? Запросили ми в студію наших гостей сьогодні, аби обговорити це питання. Отже, ми люб'язно запросили в цю студію залишитися з першої частини пана Геннадія Зубко, це народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщини», Олександр Бригнець, народний депутат України, і долучилися до нас Ігор Мірошниченко, народний депутат України, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і Олександр Ковалів, експерт в галузі земельних відносин, кандидат економічних наук. Джентльмени, доброго вечора. Це неабияке питання, тому що насправді чого тільки не будують, зокрема в Києві, в Україні. Але що це означає? Вето президентське. Як ви сьогодні могли би це пояснити, пане? Давайте я вступлю одразу, тому що саме наш комітет був профільним по цьому законопроекту, і він стосується взагалі змін до законопроекту про регулювання містобудівної діяльності стосовно відтермінування і призупинення мораторію на відведення земельних ділянок. Так. Чому це саме було внесено в закон? Тому що повинен бути в кожного міста розроблений генеральний план забудови, повинен бути детальне планування і зонування. Це означає, що ці всі три документи повинні пройти через громадське обговорення, через затвердження місцевими радами, і конкретно в це не можна вносити зміни без громади. Якщо вирішило місто таким планом розвиватися, то так воно і повинно бути. Питання тільки одно – в грошах, які повинні місцеві ради знайти з місцевих бюджетів на замовлення таких планів. А хіба не існують зараз генеральні плани? За яким от генеральним планом зараз? Є генеральні плани, які ще були затверджені за радянських часів. Якісь міста встигли взагалі замовити цю проєктну документацію і затвердити. Але там чітко прописано ще детальне планування і зонування. Це означає, що чітко було затверджено не просто, чи це землі комерційні, чи землі під малоповерхову, чи багатоповерхову забудову. А є чітко розміщені об'єкти, які повинні знаходити. Де автозаправна станція, де дитячий садок, де школа, де комерційний об'єкт, де об'єкти спортивної споруди і всі інші. Питання дуже просте. Ці поправки вносились і подавалися не тільки з того, щоб відтермінувати цей термін введення в дію, а ще взагалі з'ясувати, де взяти гроші місцевим бюджетам, які сьогодні практично є на межі виживання, щоб замовити такі проекти. Чому? Тому що саме ці проекти розробляють нас державні інститути. І ми пропонували ще допомогти з державного бюджету на 50% взагалі профінансувати. Тому що практично ці замовлення все одно отримують державні інститути, і це гроші, які, ну, так сказати, перерозподіляються і залишаються в державі. Але ми змогли би зрушитися і уйти від тих подій, які сьогодні є в місті Києві, в інших містах, коли практично від хаосу. Практично одноособно одна людина може прийняти про рішення про будівництво того чи іншого об'єкту. На свою користь чи на користь громади? Тільки що ми казали про те, що архітектурна містобудівні ради взагалі відсунуті від прийняття рішень. І тому от на сьогоднішній день це взагалі от стало питання дуже от серйозним, тому що практично з 1 січня 2013 року все зупинилося, нічого не рухається, нічого не можна відвести і будувати далі, і інвестори, в принципі, не можуть приходити. А з іншого боку, без генеральних планів, без детального планування і зонування не можна довіряти сьогодні тим людям, які приймають рішення. Складається враження, що насправді діюча влада не збирається продовжувати життя в Україні, чи я не знаю, як можна не підтримати, не фінансувати, ну, такі стратегічно необхідні речі. Ну, просто немає стратегії думання про майбутнє. Тобто чиновникам, які керують державою, здається, що головне сьогодні швидко, легко отримати максимум. Добре, чим це може загрожувати всім нам? Ну, ви знаєте, сьогодні ж ми бачимо, що відбувається. Я думаю, що чим менше генеральних планів, затверджених містами, особливо такими великими, як Київ, тим більше можливостей будувати комерційні об'єкти, абсолютно не думаючи про збереження історичної архітектурної спадщини, те, що говорили в попередній частині програми. І, власне кажучи, на Києві це яскраво видно. Зрештою, я вам можу сказати, з одного боку немає великої проблеми, якщо не будуть виділяти земельні ділянки. Тому що, що говорити в Києві не виділяли стільки земельних ділянок, особливо ця Київська міська рада, яка вже не легітимна, що будувати можна ще 10 років вперед. І найцікавіше, що це якраз об'єкти комерційної нерухомості, які руйнують і навіть ті історичні пам'ятки,
спадщини нашої історичної, які ще лишилися. І сьогодні треба значно ширше і глобальніше підходити до цього питання. Треба безперечно затверджувати генеральні плани міст, зонування, і треба якнайшвидше це робити. Якби держава і влада, яка дбає про майбутнє, була зацікавлена в цьому, вона би сама ініціювала фінансування таких генеральних планів, поставила би чіткі рамки і це би розробили. Але ж сьогодні, особливо маленькі міста, та й великі також, вони не мають коштів не те, що розробляти генеральні плани. Сьогодні це проблема тотальна по всій Україні. Казначейство не перерахує коштів навіть на захищені статті, навіть на виплати заробітних плат. Про які генеральні плани може йти мова? І справді, цілком логічно було б, аби держава взяла всю відповідальність за фінансування цих генпланів на себе. Тим більше, що дійсно державні проєктні інститути можуть такі генеральні плани розробляти. Ну, бачите, наші міста будуються і живуть і без генпланів, пане Олександре. Я скажу вам просту таку річ. Якщо в Конституції щезла територія Ради і зробили в межах населеного пункту і за межами населеного пункту, а за межами населеного пункту маса земель уже, говорять, роздерибанено, воно так є, і навколо Києва. І коли йде оце хаотичне будівництво, і навколо і менших, і більших місць, навколо Києва, то, звичайно, їм потрібно генплан під себе, під свої інвестиції. Бо інвестиції роблять ті, хто мають гроші. А хто має гроші, ті, хто має в офшорах чи де великі гроші. Люди прості, які хочуть щось зробити і збудувати, не мають можливості. Ви говорите про Київ. Київ має генеральний план. В кожному генеральному плані є визначені зони, де промислова, де житлова, де інша. І якщо би дотримувалися цих канонів Київ в існуючих генпланах, а не ставили заправку серед житлових будинків, чи, наприклад, забагалося комусь там церкву побудувати, от зараз приїде чоловік, схоче камінь закласти, де він хоче, а генплан не дозволяє. Тому, якщо би була комплексна системна робота, і правильно колеги говорять, щоб було в державі бачення і бажання розвивати те чи інше місто відповідно до природних, екологічних, відповідно до територіальних, до кліматичних тих зон, де яке місто є, до того, щоб місто зростало на користь громадян, і середній, і малий бізнес, і так далі, то це інша справа. Можна би було вносити якісь зміни в генплан, поправки, доопрацьовувати, оскільки межі населених пунктів розширюються, підкоректовувати. Але ставити чітко, що розробіть новий генплан, не маючи грошей. І, до речі, вони готувалися до цього дерибану давно. Що вони зробили? Вони взяли, внесли зміни в земельний кодекс. І якщо до цього часу в тому числі в Києві у межах населених пунктів погоджували землеупорядники міських рад, землеупорядні служби, то зараз вони все віддали Держземагентству. Друге, вони взяли, автоматично розмежували державні комунальні землі. І сказали, що землі під об'єктами комунальної власності є комунальна власність, а все решта, значить, воно залишається у державній власності. А тепер державну власність апелює, що буде Держземагентство розпоряджатися, і Кабінет міністрів, значить, з волі Кабінету міністрів. Тому, коли ми говоримо про прозорість, про інтереси громади територіальної, вирішення того чи іншого планування, забудови, розвитку, то дійсно громада усувається. І така скоропостижність, і така часто дуже внесення зміни в земельний кодекс, в інші кодекси, все під те, як їм подобається, це дуже є небезпечно. Тому я ще раз кажу, має бути перспектива, має бути бачення, і земельне законодавство, воно не терпить того, щоб сьогодні був такий закон, до 15-го року такий, а після 15-го залишимо те, що треба. Не можна так робити. Тому я ще раз кажу, вето президента воно накладено, значить депутатам треба все ж таки працювати на користь людей. А коли ми чуємо часто, каже, проплатили закон чи не проплатили, голосуємо чи не голосуємо. Ну, вам там відніше депутатам, звичайно. Та їм відніше, та ми знаємо Тверського. Тому я ще раз кажу, тривога є із точки зору власника землі, бо це єдина конституційна норма, що земля і природні ресурси – основне національне багатство, і люди, які проживають на своїй території в цілому в державі, повинні бути не осторонь і не байдужі до цього процесу, що відбувається. Пане Геннадію, ну, на вашу думку, яка доля цього закону про регулювання містобудівної діяльності? Він повернеться взагалі. Чому заветована взагалі ця поправка чи зміни до законопроекту? Тому що там зауважено про те, що сьогодні мешканець міста Житомира нічим не відрізняється від мешканця міста Києва. І сьогодні порушуються права киян про те, що вони не можуть скористатися тим же, той же самою поправкою, як і житомиряні, львів'яні або донечані. І тому це зауваження, я розумію так, що якщо
прийняти взагалі питання Києва, цього законопроекту, то це взагалі внесення змін пройде і не буде ніяких питань. Давайте ще раз точки наставимо. Сьогодні закон забороняє без генерального плану, без зонування будувати. Так. В земельний кодекс, то, що я сказав, внесли, що землевпорядники вже Держкомзему погоджують. І якщо це в межах населеного пункту, погоджують органи архітектури. А органи архітектури погодять, якщо 24 стаття закону про містобудівну, про те, що ми говоримо, не буде забороняти без генплану будувати, то їм вигідно. Тому я знаю багато законопроєктів, це не єдиний законопроєкт, багато було варіантів законопроєктів, які старалися внести зміни, аби відтермінувати 24 статтю, пункт 3 і 4. Бо третій пункт говорить, значить, там про будівництво, про генплани, а там про зміну цільового призначення. І їм потрібно оце відтермінувати, і взагалі і партія регіонів, і вся владна верхівка за то, аби відтермінувати, без оцих 2 роки до 15-го року, без генплану наробити ще відведення землі і наробити чорних справ. І коли в цей законопроект попали всі міста, за винятком Києва, а в Києві найбільші інтереси, в тому числі владної верхівки, то я вважаю, що тому і президент наложив вето, давайте добавте Київ, аби можна було в Києві до 15-го року без влади, без нового голови міської ради робити оцю чорну справу. Тому тут треба відверто говорити. Там є законопроекти і різних фракцій, які відтерміновують одні до 15-го року, другі до ще щось там і так далі. Там є різні варіанти. Ні, ну, насправді, але я хочу, але я хочу сказати, завершуючи, я що би хотів. Коли ми говоримо про зміну цільового призначення, про будь-які такі кроки, то вони мають бути по інші норми закону говорять. Мають бути прозорі, відкриті, мають бути під контрольні місцевим органам влади, місцевій громаді, має бути обговорення. І я не заперечую, що можна щось і побудувати. Я вам приведу маленький приклад. Інститут агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук, який створений 92-го на базі існуючого аграрного підприємства в межах Київської області, який сьогодні вже в межах Києва, має державний акт ще з гербом радянським на 2 гектари і має територію існуючу, і навколо вже житлові будинки, вже все будується. А цей інститут 6 років не може одержати ні в міському земельному відділі, ні в міській архітектурі дозвіл на те, щоб щось добудувати, щоб взяти, переоформити державний акт на постійне користування. Державна установа на землях державної власності. І тепер, коли прийняли цей закон, що тільки генеральний план має бути, ми взяли довідку у міській архітектурі, а вони пишуть, що це є зона складської забудови. Коли у цій зоні вже й житлові будинки по 20 років, по 15 років, ну, і не внесли зміни. Дійсно було сказано правильно, що цей закон має два кінці у тому патику. Тому і потрібно рухатися вперед, але й не потрібно тупо стояти отак. Рухатись вперед потрібен час. Я вам поясню. Дуже просто. На сьогоднішній день всі знають, що генеральні плани повинні бути. Єдине, ніхто не знає, де взяти гроші на це. Держава каже, в мене грошей нема, кажуть, беріть в місцевих бюджетів. Місцеві бюджети можуть взяти її тільки в одному випадку. Якщо приходять інвестори, будуються, вони сплачують пайову участь з цього будівництва, і от частина цієї пайової участі, до речі, ця поправка теж була там, частина цієї пайової участі повинна бути цільовим платежем спрямована на замовлення цього генерального плану. І тут питання, що сьогодні не можна знайти гроші, поки нічого не будується, і в той же час ми забороняємо будувати, і де знайти гроші, ніхто не каже. Тому термін повинен бути відтермінування цього мораторію, щоб рухалась частина інвестицій і тих людей, які хочуть працювати, і будівельна галузь, яка зараз практично не працює, теж повинна розвиватися. Цей закон в такому вигляді, як він є, він обмежує будівельні можливості. Але є міста, в яких є генплани, і які можуть собі свої гроші зробити зонінг. І які можуть точно не просити ніяких додаткових умов, а залишитися так, як є, як це зробили з Києвом. Це Львів, у нього є гроші на бюджет, і таким чином можна зберегти історичну забудову. Це Одеса, це інші міста, Харків, це потужні міста, у яких є генеральний план, і в цих містах історичних обов'язково все повинно відбуватися тільки згідно зонінгу. Я розумію, що в якихось невеличких містах, у яких немає грошей на бюджет, можна сказати, на генплан, можна сказати, ну хай в цих містах дозволимо будувати без ніякого генплана. Але в Києві, в інших історичних містах
Цього не можна робити ні в якому випадку. І те, що президент хоче заборонити, дозволити будівництво без генерального плану і без зонінгу в Києві, це абсолютно неправильно. Навпаки, кількість таких міст, в яких не можна нічого будувати без генплану і без зонінгу, повинна бути збільшена. І в тому числі туди повинні увійти всі історичні міста. Чи може Київ розробити зонінг? Може. В Києві є гроші достатньо. Ну, ціна питання 75 мільйонів. Стоп, в Київ 75 мільйонів, одну розв'язку, хай би менше вкрадуть. Питання вартості генплану, іншої документації, це питання прозорості тендерів. Тому що 75 мільйонів, давайте зараз оголосимо тендер, і вдвічі ціна може зменшитися. Насправді це серйозна робота, але бажання, головне бажання. І справді я згоден з колегою, я перепрошую, але сьогодні Київ є містом, в якому найбільше архітектурних пам'яток, пам'яток історичної спадщини. І саме тому ця поправка, я дуже добре пам'ятаю те засідання, вона була внесена з великими зусиллями. Прийшло, да. З великими зусиллями. І ми справді вважали, що це є певним досягненням для того, щоб зберегти старий Київ. Сьогодні президент дійсно робить все для того, щоб цей Київ старий знищувався. І ми бачимо, що незалежно від того, є відтермінування мораторію чи немає, сьогодні знищуються пам'ятки. Гостинний двір, за який ми так всі билися, він успішно для тих, хто його реставрує, знищують. І в якому він вигляді буде, сьогодні киян, наприклад, не знає. Значить, я хочу сказати наступне. Кожне місто і містечко має генеральний план. Нема в нас жодного міста і містечка, і навіть села, які не мали генерального плану. Генеральні плани в багатьох випадках, ще раз повторюю, застарілі. Чому? Бо за 20 років надерибанили і набудували в різних тих зонах, що потрібно. Хто знає чого. Наприклад, були потужні військові промислові зони, комплекси, які дійсно згорнулися. Треба було перепланувати, визначити, як будувати, що зробити. Тому, коли говорять архітектори всі, що давайте нам тільки цілісний генплан на ціле місто, дорогостоящий, а сьогодні дуже дорого ці всі роботи, то я вважаю, що нам треба йти степ, як кажуть, by step. Якщо ми говоримо про якогось інвестора, про конкретне підприємство, про конкретне місце, відповідно існуючого плану і є архітектори, є їхні ради, є цілі комплексні комісії збираються, можуть прийняти те чи інше проєкти рішення у тому чи іншому місці, чи в тій частині Києва, чи в тій частині району якогось Харкова, чи в маленькому містечку, і прийняти рішення, щоб не було ніяких порушень, витримуючи всі норми і правила, і прийняти прозоро дане рішення. І це легко записати у тих два абзаці у законопроект, який ви записали, що розробляється, припустимо, містобудівна документація на конкретну територію, та як розробив цей інститут агроекології 4 роки тому цю документацію, затвердив все, але отака забаганка чиєсь не дає можливість отим, так сказати, прозорим і біднішим людям рухатися в цьому просторі. Тому я ще раз скажу, на найвищому рівні, а президент гарант Конституції, а земля – основне національне багатство, повинна бути воля до реалізації того, що потрібно в нас в Україні. Добре, а давайте ще ми говоримо тут про інвесторів, про великі компанії, а як бути невеличкій приватній особі, там, простому маленькому українцю, який прагне там отримати свої 10 соток від забудову? Так от саме генеральний план, детальне планування, зонування дозволяє це зробити. Я вам наведу приклад сусідньої Польщі. Там затверджено і зонування, і детальне планування. І чітко на кожному сайті, кожного містечка, величкого чи невеличкого, висить карта, да, де знаходяться об'єкти або забудови комерційної, або під індивідуальну житлову забудову. І чітко кожна людина розуміє, що тут є вільні земельні ділянки, до яких він може звернутися і отримати. В нас сьогодні ні одна людина, якщо вона даже, а в законі про регулювання містобудівної діяльності записано, що основна мета – це прозорість і висвітлення. У нас це секретна виходить інформація. У нас цю інформацію знайти практично неможливо. Чому? Тому що коли взагалі виділяється навіть земельна ділянка під час накладення мораторію, так, то не отримують не пільговики, або ті люди, які чекають черзі роками, а ті люди, які наближені або до депутатського корпусу місцевого, або до мера того чи іншого. От в чому питання. І наше взагалі основне завдання – це зробити таким чином, щоб не одна влада, яка приходить, не впливала от на це. Скільки вам часу на це потрібно, скажіть, Ігорта? Тут один нюанс. Дуже коротко. Я хочу сказати, що ми говоримо про земельні ділянки,
ділянки і за земельний кадастр говоримо скільки років. Вже останні два роки обіцяють нам відкриту публічну карту і всі, де є ті ділянки, в якій власності є, і які ще вільні, чи державні, чи приватні. Це є основа, на яку накладається містобудівна документація, аби бачити, в якій зоні що будувати. Номер земельного кадастру не змінюється, а власники міняються. То оскільки цільове призначення на кожну земельну ділянку є визначене, і є чи це державна земля, чи приватна, добре, чи комунальна. Добре, я дякую всім учасникам дискусії. Нічого. Ну, це земля, це такий ласий шмат, і завжди дуже багато питань навколо цієї теми. Ми повернемося до розгляду цього питання в наступних програмах. Ми обіцяємо це зробити на каналі ТВ в програмі «Сьогодні». Про головне дякуємо за довіру до нашого каналу. Просто ми не можемо.